теплові насоси – один із найпрогресивніших видів теплогенераторів. Їх є багато видів, є безліч переваг перед традиційними теплогенераторами. Цим відео я розпочинаю цикл про теплові насоси. Сьогодні я розповім про те, що собою являє тепловий насос та які його основні переваги. Мене звати Євгеній Семенчук і ви дивитесь канал Build Your Life. Отже, що таке тепловий насос? Це пристрій, що переносить теплову енергію від зовнішнього джерела з низькою температурою до системи опалення приміщень. Джерелом можуть бути повітря, вода або ґрунт. Тепловий насос перетворює низькотемпературну енергію води, повітря, ґрунту на енергію з вищою температурою, що передається через повітря або воду для обігріву будівель. Теплові насоси також можуть працювати в системах гарячого водопостачання та охолодження. Про те, як працює тепловий насос, я розповім у наступних відео. Теплові насоси використовують в якості джерел енергію, як я вже казав, ґрунт, воду та повітря. А це все невичерпна, поновлювана безкоштовна енергія. При роботі такий агрегат не виділяє шкідливих речовин. На цих фактах базується екологічна перевага теплових насосів. Крім того, такий пристрій може виробити близько 3-5 кВт теплової енергії, використовуючи при цьому всього 1 кВт електричної енергії. Натомість електричний котел з 1 кВт електроенергії виробляє 0,9-1 кВт теплової енергії. Тобто теплові насоси дають в 3-5 разів більше теплової енергії в порівнянні з електрокотлами. Подібна ситуація при порівнянні із іншими традиційними теплогенераторами, газовими чи твердопаливними котлами. Тому тепловий насос – це в першу чергу про економічність. Окрім опалення, тепловий насос може виконувати й інші функції – охолодження, нагрів гарячої води, нагрів води для басейну. Теплові насоси вибухо- і пожежобезпечні. Принцип роботи установки виключає будь-яке полум'я чи димові гази. Деталі теплового насосу не нагріваються до високих температур, здатних стати причиною пожеж. А в наступних відео я розповім про типи та принцип роботи теплових насосів.